Франківці масово скаржаться на холоднечу у будинках, освітніх і культурних закладах, які обслуговуються стеком. Компанія отримала ліміти на газ за жовтень, але у мізерній кількості. Окрім того, ще й заборгувала перед НАК «Нафтогазом» 36 мільйонів гривень. У 30 будинках, які перейшли від стеку на баланс комунального підприємства «Івано-Франківськ Теплокомуненерго», батареї уже гріють. Утім, франківські чиновники кажуть, люди не можуть бути заручниками такої ситуації. Зараз в авральному режимі ми спілкуємося і з головою обласної державної адміністрації, з міністром енергетики, з прем'єр-міністром. Я доповів про цю ситуацію, що така склалась надзвичайна ситуація. Окрім того, було двічі проведено засідання надзвичайної комісії в місті Івано-Франківську. Ми звернулися до всіх владних інстанцій, що це справді непересічна така подія для міста, і люди не можуть страждати тим, що приватна компанія не виконує свої зобов'язання перед НАК «Нафтогаз України». Місто вжило заходів, щоб частково райони вулиць Надвірнянської, Хоткєвича і зараз Шинова і частина Незалежності перейшло на обслуговування комунального підприємства «Теплокомуненерго». Ми також готові сьогодні взяти в оренду цю котельну в стеку, але треба згоди власників віддати місту від цю котельну для того, щоб обслуговувати цілий рік.